У нас обогреватель, отапливаем прихожую, кухню. Здесь ванна-туалет, он стоит у нас, дуйчик, как мы его называем, он 2 киловатта, а этот. И 2 киловатта вот в комнате. До 2000 у нас получается киловатт. Валерій Дзюбинський в цьому гуртожитку мешкає з 1994 року. 6 років тому через бойові дії у будівлі вимкнули газопостачання. Централізованого опалення тут також немає. Чоловік показує, як опалює квартиру електрообігрівачами. І кушати варить, і отаплювати помещення, їм робиться все, тільки електричество. У нас було в общежитті сімейного типу, у нас була льгота все время. Наматуємо ми зараз десь около, зима, 2000 кВт. Сусідка Валерія по гуртожитку Маргарита для приготування їжі та обігрів використовує саморобну буржуйку. Каже, опалювати житло електрообігрівачами дорого. Літом, звісно, буде дуже тяжко, тому що буржуйку ж не будеш топити. В цих трьох гуртожитках проживає 86 сімей. Свої квартири люди не приватизували. Власних рахунків за електропостачання мешканці не мають. За світло та воду платять комунальному підприємству. Оплата за услуги электроэнергии, которая поставляется, производится по общим домовым счетчикам. Принято было решение Кабинета министров сделать компенсацию. Компенсацию, согласно постановлению Кабинета министров, начислял РЭС со своей базы данных. Вот такие вот бумажечки, что мы по этим бумажкам должны платить. То есть РЭС абсолютно другие бумаги дает, они нам вот от своей руки. Жителям сусідньої багатоповерхівки компенсації за використану електроенергію нараховують. Це за февраль місяць я накрутила по 1.68 гривні, і це благодаря тому, що двозонний счетчик 1030. І мінус компенсація я заплатила 552 плюс ще всі остальні платежі. Згідно постанови, компенсація надається для покриття різниці вартості споживчої електричної енергії, що виникла в результаті відміни знижених тарифів таким категоріям споживачів. Населенню, яке проживає в житлових будинках і станом на 31 грудня 2020 року мало права на знижений тариф. Населенню, яке проживає в багатоквартирних будинках, не газифікованих природним газом, без центрального теплопостачання і станом на 31 грудня 2020 року мало права на знижений тариф. Багатодітним прийомним сім'ям, дитячим будинкам сімейного типу та гуртожиткам. Для отримання такої компенсації мешканці гуртожитку свої квартири мають приватизувати. Ми не можемо цього здійснити. Чому? Відповідно до пункту 12 статті 4 Закону України про військово-цивільні адміністрації, ми розпоряджаємося майном, крім відчуження, в тому числі шляхом приватизації. Відповідно до цього, ми не можемо розпочати процедуру приватизації гуртожитків, що унеможливлює в подальшому укладення прямих договорів між мешканцями гуртожитку та електропостачальною компанією. Нагадаємо, через недотримання режиму тиші бойовиками так званої ДНР, сьомий рік Мар'їнка та Красногорівка залишаються без централізованого газопостачання. Юлія Слабінська, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.